до приємної місії вручення відзнак нашим колегам. Будь ласка. Атестат професора вручається Василишиній Наталії Максимівні, професору кафедри іноземних мов та перекладу факультету міжнародних відносин. Мельнику Юрію Віталійовичу, завідувачу кафедри аерокосмічних систем управління факультету аеронавігації, електроніки та телекомунікації. Овсюк Ніні Васильівні, професору кафедри фінансів, обліку та оподаткування факультету економіки та бізнес-адміністрування. Тихенко Оксані Миколаївні, професору кафедри екології, факультету екологічної безпеки, інженерії та технологій. Атестат доцента вручається Багрій Марії Михайлівні, доценту кафедри організації авіаційних робіт та послуг факультету транспорту, менеджменту і логістики. Бахтіярову Денису Ілшатовичу, доценту кафедри телекомунікаційних та радіоелектронних систем факультету аеронавігації, електроніки та телекомунікації. Драчову Олексію Вікторовичу, доценту кафедри міжнародного права та порівняльного правознавства факультету міжнародних відносин. Етель Оксані Володимирівні, професору кафедри міжнародного права та порівняльного правознавства факультету міжнародних відносин. Жаровій Олені Валеріївні, доценту кафедри телекомунікаційних та радіоелектронних систем факультету аеронавігації, електроніки та телекомунікацій. Михальченко Інні Григорівні, доценту кафедри маркетингу факультету економіки та бізнес-адміністрування. Мостенській Тетяні Геннадіївні, доценту кафедри менеджменту зовнішньої економічної діяльності підприємств факультету транспорту, менеджменту і логістики. Полоус Ользі Вікторівні, професору кафедри маркетингу факультету економіки та бізнес-адміністрування. Пришупі Олені Юлії Юрійні, доценту кафедри іноземних мов і перекладу факультету лінгвістики та соціальних комунікацій. Прожожі Ірині Валентинівні, доценту кафедри соціальних технологій факультету лінгвістики та соціальних комунікацій. Санжарович Валентині Миколаївні, доценту кафедри соціальних технологій факультету лінгвістики та соціальних комунікацій. Диплом доктора наук вручається Побережній Заріні Миколаївні, доценту кафедри економіки та бізнес-технологій факультету економіки та бізнес-адміністрування. Диплом доктора філософії вручається Зацариніну Сергію Анатолійовичу, доктору філософії за спеціальністю 65 маркетинг. Співпраці між Національними авіаційними університетами, головним військово-клінічним госпіталем, Державною прикордонною службою України. Друге, закликати працівників університету продовжувати підтримувати ініціативу щодо перерахування додаткового заробітку на потреби Збройних сил України. Немає зауважень чи інших пропозицій?
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Одноголосно дякую. Шановні колеги, переходимо до урочистої частини нашого засідання. Присвячені врученню диплома почесної доктор наук, директор науково-дослідного інституту Центральної та Східної Європи, технологічного інституту НІНГО, директор Чжанцянської міжнародної бази науково-технічного співробітництва Ван Го. Це, до речі, наш випускник, чудова людина, і давно ми з цим університетом працюємо. Так, шановні колеги, вітаю, друже. Привіт, друже. Вже, на жаль, шановні колеги, в сучасних умовах він би не зміг приїхати в Україну, це абсолютно зрозуміло. Логістичні зв'язки перервані, але дружні стосунки, творчі стосунки перервати неможливо між нашими двома країнами. Тому продовжуємо нашу церемонію. Будь ласка, Миколи Івановичу. Ой, Ірина Борисівна, творчий шлях. Пана Ван Бо. Шановні колеги, дозвольте ознайомити вас з довідкою про професійну діяльність пана Ван Бо. Пан Ван Бо – доктор філософії, професор, виконавчий директор Національно-дослідницького центру інноваційної співпраці Китаю та країн Центральної та Східної Європи. Директор Науково-дослідного інституту Центральної та Східної Європи, Технологічного університету міста Нінгво, Китайська Народна Республіка. Професор Ван Бо отримав повну вищу освіту в Національному авіаційному університеті. У 1999 році розпочав навчання на факультеті менеджменту та логістики за спеціальністю менеджмент зовнішньоекономічної діяльності. У 2003 році здобув кваліфікацію бакалавра з менеджменту, а в 2004 році – магістра з менеджменту. З 2005 по 2010 рік навчався в аспірантурі Національного авіаційного університету за спеціальністю економіку та управління підприємництвом. Успішно захистив дисертацію та отримав ступень доктора філософії з економічних наук. За час своєї трудової діяльності пройшов шлях від менеджера з маркетингу до виконавчого директора Національного дослідницького центру інноваційної співпраці Китаю та країн Центральної та Східної Європи. У 2011 році працював на посаді менеджера з маркетингу у філії авіакомпанії China Eastern Airlines у провінції Чжанцян Китайської Народної Республіки. 2011-2019 роки посвятив лекторству в Технологічному університеті міста Нінгво Китайська Народна Республіка. У 2019 році по цей час професор Технологічного університету міста Нінгво КНР. З 2019 до 2020 року заступник директора Китайсько-Українського інституту промислових технологій та матеріалів міста Нінгво. З 2019 році йому присвоєно звання почесного доктора Інституту хімії поверхні імені Олексія Олексійовича Чуйка Національної академії наук України. З 2020 року директор Науково-дослідного інституту Центральної та Східної Європи Технологічного університету міста Нінгво. З 2022 року виконавчий директор Національного дослідницького центру інноваційної співпраці Китаю та країн Центральної та Східної Європи. Професор Ван Бо має значний досвід роботи у галузі наукових досліджень та розробок, в управлінні науково-дослідними проектами, впровадженні інновацій в різні галузі економіки, міжнародному співробітництві та управлінні міжнародними проектами, організації наукових конференцій, семінарів та інших заходів, а також має високу кваліфікацію в галузі управління та стратегічного планування. Дякую, Ірина Борисівна. Миколай Іванович, будь ласка, зачитайте рішення вчиної ради. Шановні колеги, дозвольте оголосити,
що рішенням вченої ради Національного авіаційного університету від 19 квітня 2023 року протокол номер 4 звання почесний доктор Національного авіаційного університету присвоєно директору науково-дослідного інституту Центральної та Східної Європи Технологічного інституту НІНБО, директору Джидзянської міжнародної бази науково-технічного співробітництва ВАБО. Прошу Максима Георгійовича виконати почесну місію і представити атрибути диплом. Шановні колеги, ми передамо обов'язково дипломатичною поштою відзнаки пану Ван Бо. І ще раз поздравляю нашого випускника. Ви знаєте, дуже приємно, коли людина, яка в цих стінах провела значну частину, можливо, кращу частину свого життя, отримує таку нагороду з наших. Дякую вам, Богу.